будь-який грузинський ув'язнений має право на зв'язок телефонний, має інші права в випадку з Михайлом Саакашвілі. Чомусь є особливе ставлення, і йому не надають такі права. Пані Гюлі, ви приїхали в Київ недаремно. Навіщо приїхали? З ким бачились? З ким ще будете зустрічатися? Так, я... Я общалась с омбудсменом Денисовой, с министром юстиции, министром иностранных дел. Я обратилась к властям Украины, к депутатам и к Зеленскому, конечно, который нам раньше помогал вернуть моего сына сюда, в эту страну, которую он так любит. Да, так что я очень рассчитываю на их поддержку и помощь. А что сказали? Что казали? Пока, вы знаете, рассматриваются разные варианты. Угу. Разные варианты. Но все это как-то сложно, не так просто. Не так просто. Посмотрим. Посмотрим. Ну, дуже багато чого залежить від готовності Грузії, але ми бачимо, що зараз влада Грузії хоче показати, що вона... посадила Саакашвілі, що він не в в'язниці, які вони молодці. І, звичайно, на дипломатичному рівні це досить важко зараз. Але Україна, президент Зеленський і українська влада заявляла з самого початку, що ми це так не залишимо, ми будемо боротись за громадянина України, за не тільки громадянина, людину, яка має посаду в цій країні, яку дуже добре знають, він є українським політиком. Вообще, знаете, вот нарушение прав человека – норма, норма. При этом правительстве. Но опять же, вот это нарушение тоже происходит по-разному. Есть какие-то привилегированные узники, которым подход совершенно другой. Но мой сын – это совершенно особый случай. Они просто его решили добить. Вот в чем дело. И налицо все признаки этого. Угу. Давайте додамо трохи інформації. Саме так. Тут прем'єр-міністр Грузії Іраклій Грібашвілі, він заявив, що колишній президент Грузії Михайло Саакашвілі проведе у в'язниці мінімум 6 років, і Україні його не збирається передавати. Ну і також, за його словами, єдина установа, куди у разі необхідності за рекомендацією лікарів буде переведений Саакашвілі, це тюремна лікарня. Президентка Грузії Саломе Зурабішвілі наголосила ще раз, що не збирається помилувати колишнього главу держави Михайла Саакашвілі. Вона також зазначила, що Саакашвілі не відповідає критеріям політичного в'язнення і невинуватості. Моя позиція щодо помилування колишнього президента тверда і незмінна. Ні і ніколи. Він із власної волі нелегально проник у країну з метою дестабілізації. Попри це, і враховуючи великий інтерес суспільства, він має бути визнаний особливим ув'язненим, що вимагає від адміністрації, пенітенціарної служби та влади особливої уваги до нього. Вжиття всіх заходів, щоб погіршення його здоров'я не було використане для політичних спекуляцій чи дестабілізації. Саломе Зурабішвілі, президентка Грузії.